Моє вітання. Ви дивитесь телеканал АТВ, і сьогодні відверто говорити ми будемо з головою обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», головою депутатської фракції Сумській міській раді Олександром Лисенко. Вітаю вас, пане Олександре, в нашій студії. Вітаю вас. Буквально декілька годин тому ви повернулися з сесії обласної ради, позачергової сесії обласної ради. Ваші враження? Ну, хочу привітати всіх сумчан. Я хочу сказати, що такі враження після такої сесії дуже протиречиві у мене. Чому? Тому що ми йшли на сесію, ми знали, що сьогодні на сесії сесія збиралася з одного питання. Це питання реакції депутатського корпусу на ті дії, які були в Києві, на Майдані, і реакція, і все-таки позиція депутатів стосовно того, що сьогодні відбувається в країні. От. І те, що відбулося там, те, що я побачив, ну, я дуже дякую сумчанам, дуже дякую студентам, які прийшли, небайдужим сумчанам, які прийшли на сесію, які все ж таки побажали побачити, як будуть голосувати депутати, як вони сьогодні будуть захищати той вибір, за який сумчани голосували. Ну, і те, що я побачив, то я якби не здивований дуже, але вражений. Чому? Тому що було один проєкт рішення, але два шляхи його затвердження. Це заява від партії регіонів і звернення до президента від фракції «Батьківщина». Звернення від фракції «Батьківщина», заява від партії регіонів, це була заява, я не знаю, до кого і до чого і куди, я так думаю, от комусь десь, ну, нам не зрозуміло. До кого це? Але звернення, наше звернення було до президента з конкретними вимогами, які нам надали 1 грудня на Майдані, в Сумах, на Народному віччі. Люди вийшли і сказали: шановні депутати, будь ласка, оці положення, оці пункти, будь ласка, з нашої резолюції включіть в депутатське ваше рішення і проголосуйте на сесії. Тобто ви сьогодні були присутні на бурхливій сесії, да? Тобто я зрозуміла, ви не вдоволені результатом сесії сьогодні? Чи я невірно вас зрозуміла? Я не вдоволений, тому що треба було, якщо ми голосуємо і ми кажемо сьогодні нашим мешканцям, нашим виборцям, що ми робимо перший крок, то ми повинні робити і другий, і третій, і четвертий. Сьогодні партія регіонів дисципліновано з рішенням згори підтримала своє рішення. Ну, мабуть, згідно їхньої партійної ієрархії, вони зробили правильно. Але у нас же ж партії тільки нас представляють, фракції, партійні сили, але ж все ж таки вони ж також є мешканцями України, і вони ж все ж таки повинні робити висновки з того, що відбувається сьогодні в країні. І я думаю, що якби вони підтримали звернення від партії «Батьківщина», хай даже не всі положення нашого звернення, але вони також відмовилися від внесення наших пропозицій в їх звернення, в їх заяву навіть. Тобто заява не до президента ж заяву. Чого було боятися? Треба було. І тоді довга була дискусія. Все ж таки вимагалися, намагалися і студенти, і мешканці, намагалися все ж таки переубедити їх прийняти правильне рішення. Не вдалося. Дисципліновано, тихенько виступали, казали, заводили в глухий кут, казали, що євроінтеграцію піднімали питання і все інше. Сьогодні ми казали, що, шановні, євроінтеграція, це сьогодні у нас, якби на порядку денному нашої сесії було друге питання. А перше – це реакція на ті дії Беркуту, які відбулися в країні. І чому ці дії ніхто не зупинив? 3-4 дні пройшло. Немає винних, немає, не знайшли, але уже студентів, тих, яких затримали, тих, хто не чинив ніякого опору, їх уже затримали, розглянув їхні судові справи, уже їх відпустили, Беркута ще ніхто не знає, хто йде і що. Олександр Миколаївич, ну все ж таки відправною точкою і всі розмови, які з чого все починалося, це були дискусії навколо однієї теми – не підписана угода про асоційоване членство в Євросоюзі. 1 грудня на Сумському Майдані була прийнята резолюція, я нагадаю її телеглядачам, з вимогами: перша – відставка уряду, відставка президента, покарання винних у побитті студентів. От на ваш погляд, наскільки вони, ці вимоги, реальні для виконання, враховуючи, що, от, наприклад, сьогодні Верховна Рада не проголосувала за відставку уряду? Ну, почнемо з першої. Ну, по-перше, народне віче було дійсно народним, всі виступали, всі намагалися включити свої якісь вимоги до цього, до цієї резолюції, яку ми прийняли.
Останнім, до речі, пунктом цієї резолюції було те, що звернутися до депутатів всіх рівнів, всіх партій, підтримати сьогодні думку народу. Основні. Да? Перше – це покарання винних тих міліціантів, беркутівців, які побили студентів в ту криваву суботу 30-го числа в ніч. Що стосується покарання, ми не кажемо сьогодні про покарання службове, службову догану, або там ще якесь там попередження, може. Ми про це не кажемо. Вони мають понести кримінальну відповідальність, бо вони били… Тобто мають бути засуджені? Вони, якщо сьогодні розглядається питання, хуліганку, як кажуть, присуджують там, розглядав суд, хуліганські дії студентів. Хуліганські дії, знаєте які? Вони отак ось взялися і співали гімн. Оце хуліганські дії. Тому суд і виправдав їх. А ви бачили, п'ятий канал знімав, і інші канали знімали, як били людей. Їх били, вони тікали, їх наздоганяли і били. І сьогодні, я не знаю, мабуть, тільки серця у кого немає, то той не проголосував сьогодні на сесії. От. Тому і друге вже питання, якби виходить з цього, з покарання, да? Хто їм надавав накази. Тобто я ж не думаю, що вони самі, їм так схотілося, вони прибігли і почали бити людей. Да? Не думаю. Тим паче, що на той час Майдан розходився, і небагато людей залишилося. Це декілька сотень людей, які чергували, і це були тільки, в основному тільки студенти. Їм хтось дав наказ. Командир. Їх керівник. Керівнику також хтось дав наказ. І ця ієрархія веде до гори. І от хто на горі перший дав наказ, та людина також повинна постраждати. Перше, він дав наказ, а друге, він, якщо він не дав наказу, то він не зробив так, щоб інший не дав наказ. І це доходить до чого? До уряду, до міністра МВС, до уряду, до прем'єр-міністра. І тому і друга вимога людей на Майдані була відставку уряду. То вона випливає автоматично з першого? Автоматично випливає з першого. Бездіяльність уряду. 4 дні пройшло, я кажу, де заява уряду про щось, про те, що вже винні наказані. Да, Коряк, там, керівник київської міліції, подав відставку. Він 2 дні розказував, що вони також нападали на людей. Ну, знаєте, це просто дикість якась, я не зрозумію. А тоді він ще, плутає слова, казав про те, що прошу прийняти мою відставку. І відставку його не прийняли спочатку, там, казали, там ми ще службове розслідування. Яке службове розслідування б'ють людей? Ну, що розслідувати, шановні? От, тому я думаю, що… А що стосується уряду? Ну, ви знаєте, вже 3 роки цей уряд існує, 3 роки у нас один прем'єр-міністр і 3 роки у нас… Покращення, поки немає такого, як потрібно, як можна було за 3 роки зробити. Тому я думаю, знаєте, не то, що там хтось сміється, що там Микола Янович не знає української мови. Ну, це вже таке. Но колись він казав, що треба йти там доставати, у вас є огороди, беріть свої там сапки і вила, і копайте, і себе там корміть себе, як можете. Да? А зараз уже що відбувається? 905-та директива Кабінету міністрів, одним розчерком пера, раз ми вже на 180 градусів в Росію йдемо. Чому він прийняв таке рішення особисто сам і змінив статтю Конституції, він змінив про засади зовнішньої політики. Він же її не зміняв, там чітко написано євроінтеграція, євроінтеграційний курс України. Він змінив і пішов іншим шляхом. Тому… І ми кажемо сьогодні про те, що сьогодні має бути уряд національної довіри. І ми сподівалися до сьогоднішнього дня, до 12-ї години, що все ж таки депутати Верховній Раді схаменуться, бо їх також чекають перевибори. І сьогодні сміливі депутати могли взяти і скласти свої повноваження після того, що відбувається в країні, і після того, як цей кабінет міністра не йде в відставку. І партія регіонів мала б зробити сьогодні, омолодити. Сьогодні наші депутати виступали на обласній раді, і мені дуже сподобалося, що вони кажуть сьогодні, що треба омолодити кабінет міністрів. Це плюс би був не тільки всій країні. Не проголосували сьогодні. Не проголосували. І це ж також є невірно. І що стосується президента. Президент є гарантом Конституції. Люди, коли виступали на Майдані, вони казали, всі вже знають. 5 стаття Конституції, джерелом влади є народ. 34 стаття Конституції про те, що гарантом Конституції забезпечуються всі права і свободи громадян.
От ці права, свободи були порушені, і тому сьогодні в інших країнах люди йдуть самі відставкою. Тому люди, ми розуміємо, що про імпічмент президента ми сьогодні не казали, і навічі люди не казали, тому що це довга процедура, вона в Конституції визначена, але це інший закон, це треба довга дуже процедура, і вона не мала шансів, що вона може здійснитися. Тому люди сьогодні вимагали, Щоб він сам пішов. Це дійсно, якщо сьогодні хтось не боїться перевиборів, то я думаю, що дійсно людина, яку обрали народ, вона не боїться, що ще раз її перезберуть. Ну, все ж таки, Олександр Миколаївич, повернемося до відправної точки, да, як говорять, підписання угоди про членство в ЄС, асоціативне членство. Говорили про це багато. Чи взагалі не є оце підписання декларативним? От ви особисто вивчали документ, який пропонувався до підпису? Знаєте, я її починав читати 3 рази. От, тому що зрозуміло, що згідно моєї діяльності політичної, громадської, і економічної треба, маю освіту, і треба все ж таки, думаю, почитаю, щоб з'ясувати для себе. Щоб якщо я людям кажу про те, що треба підтримати цю угоду, то я мав знати, що там написано. Я її 3 рази починав читати, і я вам хочу так сказати, 1000 листів. Тисяча, але дуже багато важливих речей. Ну, перше, звісно, мене не те, що здивувало, а те, що мені сподобалося, це, звісно, європейські стандарти. Сьогодні різні поняття даже вводяться у стандарти. Сьогодні не тільки економічні стандарти, а соціальні стандарти, все приводиться в рівень тих стандартів, якими мають жити люди. Це, якщо сказати там соціальні стандарти, да, то що там зарплати, пенсії, це всі знають, це сьогодні у всіх на устах, і всі кажуть про це, що да, ми хочемо жити в Європі. Чому? Тому що там освіта, там продукти, все качество, стандартно, там зарплата, там свободи. Ми будемо в разі мати європейський рівень заробітних плат і пенсій, якщо я не помиляюся, 800 євро пенсія, да, мінімальна. Ви знаєте, не хочу бути популістом, да, чому? Тому що сьогодні асоціація, підписання угоди про асоціацію – це не є вступ України в ЄС. І тому не можна казати, що сьогодні ми підпишемо угоду, і завтра ви будете мати зарплату. Це тільки Королевська Україна вперед казала, що після виборів будете мати 500 доларів, шановні пенсіонери, 500 євро пенсію. Ні, такого не буде. І треба все ж таки тверезо дивитися на ці речі. Що ми хочемо? Ми хочемо сьогодні підписати угоду і почати той важкий шлях до переходу економіки на інші шляхи розвитку, сільського виробництва на інші шляхи розвитку, стандарти на інші стандарти, на європейські, корупція. В Європі такої корупції, як у нас, немає. Не буде такої корупції. Я думала, теж на європейські стандарти. Корупція на європейські стандарти, бо її там немає. От. І я хочу сказати, от я вчора слухав в новинах заяву, по-моєму, Олена Лукаш, міністр юстиції, і вона каже, ви знаєте, тут гарно, що ми не підписали. Чому? Тому що підписання – це ще 2 роки треба. Спочатку легалізація, імплементалізація всіх наших цих підписів, тоді ще повинні 28 країн підписати, тоді вони ще повинні в своїх парламентах розглянути, тоді парламент європейський затвердить. Тобто ми правильно, тому що все одно воно тільки через 2 роки вступило в свою юридичну силу. Так якщо через 2 роки вступило, так треба 2 роки назад було приймати. 3 роки влади, прийміть 2 роки назад і починайте. Сьогодні кажуть і закидають, і я був вже на декількох багатьох круглих столах, і мені, до речі, якби з спеціалістами такого, фахівцями, крупними такими фахівцями з цього приводу, і вони кажуть, якби, економіка. Я задавав єдине їм питання. Шановні, ви кажете, економіка, модернізація, інвестиції не встигли на цей час. Шановні, ви виглядаєте, я кажу, як студент, який не вивчив уроки, приходить. Ви знаєте, можна я прийду здавати екзамен завтра або через 5 днів, там, йому кажуть, та ні, ти що, вже ж сесія закінчилася, все, вже далі немає, або ми тебе відчисляємо, або ти зараз сьогодні відповідай, що можеш. Так от нас відчислили, як кажуть. Розумієте? От. І тому сьогодні нам це не дає
не дає 100% відчути себе європейцями. Ми мали тільки почати, і у людей була мрія. Чого вони сказали рік назад? Да, Олександр Миколаївич, ну, в принципі, от людей була мрія. От чи погодився, приміром, буде наш Сумський майдан, чи там, скажімо, Київський майдан, щоб ціна на газ в Україні була б реально, як того зараз вимагає Європа. І от якщо європейські ціни на продукти, в принципі, вони ідентичні до наших, то чи не станеться так, що комунальні платежі стануть значно вищими? Тобто погодились би з цим люди? Ну, перше, що стосується газу. Ви знаєте, ми вже давно погоджуємося платити за свій газ. От ми, мешканці міста Суми, кожен мешканець України хоче використовувати і платити за свій газ, який видобувається в Україні. І його вартість на сьогоднішній день $70. Будьте любезні. А от чи погоджуються, звісно, бізнесмени, які беруть цей газ і продають його по $500 в Польщу або в Германію, тому що ми не використовуємо сьогодні свій газ. Сьогодні наш газ товариші бізнесмени беруть і продають його в Європу, а ми користуємося газом, який йде сьогодні з Росії. До речі, про газ я вам хочу сказати, що ціна на газ не буде вища, чим сьогодні вона є європейською. Тому що якщо та знижка сьогодні спрацювала згідно Харківських угод, то взагалі б у нас була б ціна 400. Я не зрозумію, чому у нас до сих пор вона 500. От. А то, що стосується великої ціни або підписання угоди, може ви хочете мені про це сказати, яку підписувала ще прем'єр-міністр Юлія Тимошенко, я скажу, що це також велике таке питання, яке сьогодні можна обговорювати, тому що ніхто не бачив, до речі, ніхто не бачив підписи під угодою Юлії Тимошенко. Ніхто не бачив, бо її там немає. Там є підпис Олега Дубини, який сьогодні на свободі і гарно живе. Ну, все ж таки, ще одні сподівання людей. Люди розраховують, що у нас буде безвізовий режим з Європою. Але ніхто нічого про це не говорить. Знову ж таки, це до того питання, що ви говорите, що ми ж не вступаємо в європейський, ми лише підписуємо угоду. Так, ну про безвізовий режим, то треба людей не обманювати, треба все ж таки дійсно почитати внимательно і подивитися, що там немає безвізового режиму. Тому це, і я вам скажу, що, але це не каже про те, що не можна підписувати, тому що треба підписати, через 2 роки не вступить в дію, і тоді вже буде обговорюватися, це те ж саме, як і зона вільної торгівлі. Зона вільної торгівлі також під собою веде, це єдина угода, щоб багато хто думає, що це різні угоди. Ні, це єдина угода, угода про асоціацію і угода про зону вільної торгівлі. А зона вільної торгівлі, вона теж не відповідає повному спектру того, що від неї чекають, після підписання. От, що стосується зарплати, от ви мені сказали, да, зарплати, чи у нас будуть зарплати і тарифи. Ви знаєте, ну, це очікування людей. Ви знаєте, я вам скажу так, що для нефахівців, я скажу так, що тариф складається, складовою тарифу є велика частина проценту зарплати. Тобто, якщо зарплата буде 1000 євро, то й тариф буде вищий. Тому я сьогодні багато, знаєте, як коли спілкуюся з людьми, десь то я кажу, ви знаєте, мене не турбують їхні статки. Нас сьогодні турбують наші зарплати. То, що там хтось не встиг перейти на європейські рельси розвитку свого підприємства за 20 років, ну це їх проблеми. Треба, от чомусь, Голлек Ложерс є таке підприємство в Сумах, воно вже давно торгує з Європою, воно вже давно свої товари туди поставляє. Ну чому вони встигли, вони построїли нормальне підприємство європейське, а інші не можуть? Я розумію, що дуже складно сьогодні заводу Фрунзе, від якого сьогодні, який сьогодні на цей час заплатив вже податки за прошлий в жовтні місяці, вони податки заплатили на місяць вперед. Це ж хіба державна політика? Олександр Миколаївич, завтра на сесії міської ради опозиція знову виступить з заявою. Да, завтра на сесії міської ради, згідно доручення народного віче. Ну, я думаю, знаєте, як, може, обласні депутати на що розраховують, що прийшли на цю сесію сумчани, а хтось приїхав з Конотопа. То він думає, що поїде в Конотоп, а мене сумчани там не будуть доставати своїм підписанням їхнього проєкту рішення, да, і їхньої підтримки. От. На що вони розраховують, я не розумію, звісно. От. Тому я думаю, що сумчани по-іншому повинні, депутати сумчани і мажоритарники. Я звертаюся особливо до мажоритарників, що, шановні, коли ви прийдете на свій округ і вам люди зададуть питання, от, і у вас це ще до виборів 2 роки, люди не забудуть цього, зрозумієте, не забудуть. Вони скажуть, а як ти, шановний, голосував, тому що підтримка сьогодні була, ви бачили реакцію, яка була в залі, і сьогодні на вічі було 5 тисяч осіб, сумчан, які сьогодні дали доручення. Вони дали доручення тим, хто був присутній. Мені дали доручення, щоб я зробив проєкт рішення, я його зробив. Ось оцей проєкт рішення. І завтра він буде оголошений, і завтра він буде поставлений на голосування. І я думаю, що всі депутати відреагують позитивно. Олександр Миколаївич, ну, в принципі… Вимоги, до речі, ті ж.
ті вимоги, що сьогодні і були. Проблеми міста от в зв'язку з політичною ситуацією ніхто не скасує. От ви, як депутат міської ради, очільник фракції, вважаєте, на чому зараз треба зосередити увагу і які проблеми є пріоритетними? Ну, ви знаєте, я вам скажу так, що вся проблема в місті складається з проблеми бюджету. Якщо буде бюджет, то чи там міський голова буде Мінаєв, чи міський голова буде там інший якийсь, йому буде легко працювати. Тому що я розумію, що без міського бюджету неможливо без коштів зробити щось на краще. З чого складається міський бюджет? Міський бюджет складається, або я скажу не так. На сьогоднішній день, щоб не затягувати час, на сьогоднішній день скажу, що в міському бюджеті є заборгованість. Заборгованість якому? Не до отримання бюджету 52 мільйони. Це ті статті, які йдуть по захищеним, на захищені статті. Це зарплати, пенсії і все інше. Дуже гарно, що сьогодні є все ж таки державна середньострокова позика, якою можна перекрити цю заборгованість, і сьогодні люди отримуючи зарплату. Але підприємства, які сьогодні обслуговують наші комунальні підприємства, вони вже сьогодні мають заборгованість по зарплаті. Доремстрой – заборгованість по зарплаті. Непроходження казначейства – 7,5 мільйонів гривень. Казначейство сьогодні не пропускає кошти. І тому сьогодні кошти, якщо вони навіть і є, то вони сьогодні їх не має можливості використовувати і не має можливості зробити. Ремонт тротуарів, ремонт доріг. Неможливо, затримується, вже почало затримуватися дитяче харчування. От. І сьогодні ми, як фракція «Батьківщини», і сьогодні ми, от я говорю, що як військовий час вводиться. Я сьогодні своїм депутатам, які світлі голови, дуже умні, ми сіли разом. І сьогодні ми напрацьовуємо проєкти рішення про збільшення коштів до міського бюджету. І я хочу сказати, що у нас сьогодні є комунальне майно, яке продається. Не можна продавати сьогодні приміщення в центрі міста. Не можна, бо це ті золоті яйця, які несуть кошти в міський бюджет. Оренда має бути? Оренда. Треба, щоб була оренда. Не можна продавати сьогодні. Ну, позиція міського голови інша сьогодні, ну, це його позиція. Не можна сьогодні не брати з підприємств, які будують сьогодні, не можна брати орендну плату за те, що вони використовують при будівлі великих домів, вони огорожують територію забором і за цю землю не платять. Ми порахували, 1 мільйон гривень можна в рік до бюджету, якщо вони будуть за забудовники платити по сервітуту за ту землю, яку вони огорожують під час забудови. Такого немає. Ще б хотів би сказати, що стосовно до бюджету. У нас прибудовані в будинках багатоповерхових приміщення не платять за землю. Це нонсенс, це такий нонсенс, який що. А це також десь до 1,5 мільйона можна в бюджет в рік отримати коштів. І от уже 2,5 мільйона ми з вами знайшли. Да? Угу. В принципі, і недовго шукали. Ви озвучували все це? Знаєте, як ми це озвучували, вже ми озвучували, але зараз ми готуємо це, щоб воно було в програмою. Воно було не так, що ми проєкт рішення і там міський голова працюєте з відділами. Ні, ми самі зробимо програму цю. Також ми робимо зараз програму енергозбереження. Ми хочемо, щоб у нас в місті багато старих домівок, особливо це 5-поверхові домівки, які блочні, ще з таких хрущовки їх називають, з блоків там свищить між цими стінами. І ми хочемо ще зробити програму енергозбереження в такому варіанті, щоб ці дома мали можливість, чи це буде пінопласт матеріал, облаштувати ззовні утеплення ззовні, чи пінопласт, чи якийсь інший матеріал. І програма це має бути 30-30-30. Держава, місто, мешканці. Або 50-50. Мешканці і міський бюджет. Це основні проблеми? Це не основні. Це тільки от, якби, початок, що ми хочемо. А проблем дійсно багато. І я хочу сказати, на що ще звернути увагу, якщо так тезисно? А тезисно я хочу сказати, що ми самі не видумуємо нічого. Сьогодні у нас стоять намети по місту Суми, да? І ми знаємо, що через місяць буде сесія, будемо приймати бюджет. І тому ми зробили, як завжди, ми робимо це майже кожен рік. Це ми звернення до громадян. Будь ласка, напишіть проблеми, які ми маємо включити у бюджет. Це ми так називаємо, що Батьківщина формує народний бюджет. Формуємо бюджет разом. Тобто пишіть, будь ласка, я сьогодні не взяв їх з собою, треба було, звісно, взяти з собою і показати, які первочерні проблеми. Але ви не повірите.
Отак, якби, вроді би, і звучить не дуже так, да, пафосно, але перше, от я взяв перший лист, дівчата, дайте, будь ласка, почитати, що там, якби, щоб я подивився. І мені дуже це інтересно. Дивлюся, тротуари, дороги, медицина, дитяче харчування. До речі, дитяче харчування, ми також будемо виступати з ініціативою, щоб батьківські кошти сьогодні здаються. Треба, щоб була єдина якась... єдиний проєкт використання батьківських коштів. Тому що батьки от сьогодні здають, і вони багато питань, я теж сам батько, і також здаю кошти в школу, тому що розумієш, дитяче харчування 50 на 50. До речі, до міського голови звертався, треба збільшити дитяче харчування хоча б на 2-3 гривні, тому що дуже мало дітям сьогодні на те харчування, яке сьогодні є у школах. Ну що, Олександр Олександрович, якщо можна на завершення ще одне таке питання. От сьогодні політичний градус, в принципі, в суспільстві зашкалює. От ви, як любитель піар-акцій, не плануєте чогось цікавенького для публіки? Останнім було ліжко, ну, можливо, якийсь ще шифоньєрчик прикупили. Ну, во-первых, це була не піар-акція. Піар-акції ніяких не та, мене тільки... Не готую ніяких піар-акцій, тому що я і своїм запрещаю всім, не можна піаритися, не можна піаритися, треба робити реальні речі. От я з ліжком не піарився, я приніс ліжко з дитячої лікарні, щоб просто люди подивилися і депутати подивилися, на чому сплять сьогодні молоді мами з дітьми. Тому що в основному молоді мами сплять на стульчику, бо дитина там лежить на тій кроваті, 60 сантиметрів та кровать. І ми з депутатами одразу зібрали депутатські кошти, міський голова, до речі, дав свою зарплату, секретар міської ради дав свою зарплату, директор Строю дав свою зарплату. От. І депутати зразу з депутатських коштів виділили. І ми назбирали 60 тисяч, по-моєму. Депутат за міські, за депутати за гроші міського голови вже купили кроваті міського секретаря міської ради за ті, що живі кошти. А наші кошти в казначействі. Тому я і носив її казначейство там, тому що не виділити ніяк кошти для того, щоб спали нормально мами з дітьми в нашій дитячій лікарні, яка на Дзержинці знаходиться. Не планую ніяких акцій. До речі, сьогодні мені зателефонували, вже вся вулиця мені дзвонять про те, про газета «Сотня». Єсна газета, не буду казати, дуже погана газета, навірно, тому що пишуть тільки неправду. Тобто ліжком обмежилися, далі нічого? Все, ліжком обмежилися, все. Вони, поки. Да, ну я хочу сказати, що от написали, що я поставив дитячий майданчик на своєму окрузі, де я ж просто живу, де я є депутатом, де просто мене люди підтримують, я там от працюю. Я, хоча я якби не обирався на тому окрузі, але люди мене знають і підтримують, і все ми там робимо разом. По місці проживання там. Поставили дитячий майданчик, звернувся до людей, ми збирали там по 100, по 200, хто, скільки мені грошей збирали. Да. Я положив теж велику суму грошей. От підприємці, ми разом зробили це. Підписи вони збирали, давайте, я ходив, просив людей, ми поставили. А тепер вони кажуть, да, я поставив, там написав, що для дітей нашої батьківщини, з повагою Олександра Олександровича, тому що я ставив її сам, ми з хлопців я просив, ми самі її встановлювали, самі їхали в Харків, хлопець їздив, привозив. На повному ентузіазмі, а тепер ще якась там газетенка пише, що я встановив за депутатські кошти. Брехня все. От така брехня мене просто... Це ж піар. Ми дякуємо вам за відверту розмову сьогодні, Олександре Миколайовичу. А нашим глядачам нагадаємо, що сьогодні гостем студії нашого телеканалу був голова депутатської фракції в Сумській міській раді, голова обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олександр Лисенко. Залишайтеся з нами, дивіться АТВ, завжди актуально, тематично, вчасно. На все добре.